Вони підпалюють папірці з іменами хлопців. Дівчата вірять, доля допоможе їм зустріти наречених. Гадання увечір на Андрія лишаються однією з найстаріших українських традицій. Щоб дізнатися про майбутнє кохання, можна також поглянути в люстерку. Загалом методів гадання чимало. Ворожать на зерні, пускають свічки на воду та вибирають предмети з зав'язаними очима. Дівчата переконують, усі вони дієві. Так збувалося, подружка гадала в зеркалі і збувалося, і десь рік назад вона вийшла заміж і дійсно її так звали, її суджена. У гуртожитку для дівчат аграрного коледжу завершується приготування до свята. Це ще один обов'язковий атрибут андріївських вечорниць – вареники. Оскільки триває передріздвяний піст, начинені вони картоплею, капустою та сиром. Наготувати вареників на всіх – справа непроста. Щорічно ми готуємо з дівчатами 400-500 вареників. Цього року ми приготували з дівчатами 500 вареників. Ця традиція збереглася від наших предків і прийшла до нас в наш час. І ми теж хочемо, щоб далі покоління переходило така традиція, щоб дівчата ліпили вареники. І нарешті вечорниці розпочинаються. Свято витримано в народних традиціях – вишиванки, кусання калити та народні пісні. Ми дуже раді, що студенти наші це все не забувають і хочуть, щоб далі воно відроджувалося, і закликають до цього всіх. Андріївські вечорниці в аграрному коледжі проводять щороку. Готуючись до них, студенти досліджують етнографічний матеріал, розпитують про стародавні звичаї своїх бабусь та пишуть сценарій. Хоча сьогодні в освіті багато говорять про застосування інноваційних технологій, безперечно, це потрібно, але ми не повинні забувати про своє коріння, про ті джерела, які роблять нас народом і роблять нас нацією. Одним із таких джерел є наші традиції. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».